Бойові мистецтва на Закарпатті та, зокрема, на Хущині стрімко розвиваються. І не дивлячись на короткі терміни існування, тут вже мають чималі здобутки у різних своїх видах. Нам ще нету года. Год у нас буде 5 октября тільки. Нам зовсім ще немного. Как это все началось? Так получилось, что нас пригласили тренировать, пригласили, чтобы мы отвечали за ответвление кикбоксинга и смешанных единоборств Закарпатской области. И мы выбрали Хуст и первый клуб, и первые дети наши клуба, это было Вилятина. Набирают очень больших оборотов на Закарпатье также, потому что уже многие федерации, которые занимаются и карате, и кикбоксингом, и боксом, и борьбой, так же самое просто, переходят участвовать в смешанных единоборствах. Почему? Потому что разнообразная техника, есть как ударная техника, есть и борцовская техника. Власне, не так давно вперше спортсмени Закарпатської обласної федерації кікбоксингу «Іска» виступили на чемпіонаті світу та Європи, який проходив у Києві. Закарпатські медведі здобули найвищу нагороду. 5 медалей привезли. У нас Сужгорода Саннік Олександр став чемпіоном міра, чемпіоном Європи. А Копіл Надія у нас стала призерка міра і призерка Європи. Мігук Едуард у нас став призер Європи. 15-річна Надійка з Хуського Вилятина всього півроку у спорті, однак вже досягла чималого успіху. Дівчина каже, все завдяки підтримці батьків, друзів та тренерів. Мені з самого дитинства подобалися такі види спорту, і я вирішила спробувати, чи буде мені це підходити. І одразу ж з першої тренування поняла, що це моє. Хочете ще брати більше участі в якихось змаганнях високого рівня, але до цього потрібна велика підготовка, і якщо тренуватися кожен день, можна достигнути багато. В Одесі на Кубку світу з козацького двобою нашу область представляло 2 бійцівські клуби. І, відповідно, звідти закарпатці вибороли більше медалей у різних категоріях. Всього їх було 15, з них 4 привезли безпосередньо на Хущину. Володимир Голуб повернувся призером. Я виступав в 2 розділах. В более жестком разделе это полный фулл контакт ММА и раздел более облегченный, где в партере добивать нельзя. Получается ударная техника, борцовская техника до партера, можно переводить в партер и делать болевые приемы на руки, удушающие, но без добивания. Вот по этой версии я дрался с итальянцем, мы вышли с ним в финал. Михайло Сападош із Вилятина здобув у своїй категорії золото. Власне, він став володарем кубку. Спочатку я хотів як для самооборони, це мені більше подобалося, думаю, може це мені пригодиться на вулиці. Тепер я подумав, а вдруг воно мені в житті понадобиться. Я хочу продовжувати займатися далі. Прежде всего, каждый вид спорта, кикбоксинг или другой вид спорта, он нужен для того, чтобы дети наши развивались физически. Что касается именно кикбоксинга, это техника ударная рук и ног. Больше роблят в клинче, то есть борьба в стойке. Ну и больше роблят, акцентируют больше на ноги, на колени и на локти. Менше на руки. Починати займатися цими видами бойових мистецтв можна із 3 років. Однак, чим серйозніша версія, тим вік дитини старше. 2. 3, не надо спешить, 4. Где Сава, спешай. Какие тоже будут. Я люблю заниматься кикбоксингом, бо це цікавий вид спорту. Я люблю дуже займатися кікбоксингом, тому що я дуже люблю нарабатувати удари. Я мрію стати чемпіоном міра. У спортсменів ще чимало різних змагань. Однак у тих, хто вже встигли зарекомендувати себе, є мрія. Потрапити на чемпіонат Європи у Польщу та Німеччину, чемпіонат світу в Австралію та Іспанію.